За минулу добу маємо 3 додаткові випадки захворюваності на коронавірусну інфекцію. Як підсумок, маємо 66 всього захворівших осіб, із яких 40 осіб – це ті, які ще активні випадки. І 25 осіб – це ті люди, які вже одужали, і, на жаль, одна людина померла. По стаціонару на даний момент маємо 115 осіб, які перебувають на лікуванні в Мукачівській ЦРЛ. За минулу добу госпіталізовано 2 осіб із пневмоніями. Їх статус ПЛР буде відомий вже сьогодні. Більшість поступивших – це породіль, пологове відділення. Стосовно виїздів бригад, то вчора було здійснено близько 20 виїздів і плюс забір в стаціонарному пункті за адресою Василя Стуса 3.